Доброго ранку та благословенного Богом дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Я бажаю цього і тим, хто не має такої можливості, тому що так склалися обставини життя. Але разом з вами, хто дивиться, я дякую Богові за новий день життя. І дякую Богові особливо за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Ми маємо знати, що якраз Господнє Слово є нашим захистом, коли ми покладаємося на те, що сказав Господь. І більше того, послухайте, що написано у 37-му псалмі, у 31-му вірші. «Закон його Бога в його серці, і його ноги не спотикатимуться». Багато хто впадає в гріх, бо не вивчає Писання. Вони втратили пильність і виявилися легкою здобиччю сатани. Чудові можливості відкриваються перед тими, хто покладається на божественні запевнення Божого Слова. Перед Божим народом постануть славні істини. Їм відкриються переваги і обов'язки, про існування котрих у Біблії вони навіть не підозрювали. Прямуючи шляхом покірного послуху, виконуючи його волю, віруючи все глибше і глибше пізнаватимуть Божі слова. Натхненна Богом, дорогоцінна віра наділяє людину силою і благородством характеру. Чим більше вона розмірковує над добротою, милістю і любов'ю Бога, тим виразнішим буде її сприйняття істини. Тим більш піднесеними і святими будуть її прагнення до чистоти серця і ясності думки. Душа, яка перебуває в чистій атмосфері святих думок, перетворюється завдяки спілкуванню з Богом через дослідження Його Слова. Істина така велика, усеосяжна, глибока і широка, що власне «я» втрачається з уваги. Серце пом'якшується і стає покірним, добрим і люблячим. Вроджені здібності людини зміцнюються завдяки святому послухові. Дослідження слів життя розширяє, підвищує і облагороджує інтелект. Юним розумом не вдається досягти висоти розвитку, якщо вони нехтують найбільшим джерелом мудрості – Божим Словом. Наше перебування у Божому світлі, у присутності Творця, наше створення за Його образом і подобою, Його турбота про нас та любов до нас – усе це чудові теми для роздумів, які виводять розум на широкі, піднесені простори думки. Людина, яка відкриває розум і серце для роздумів над такими темами, ніколи не задовольниться тривіальними, жалюгідними сюжетами. Біблія, як ніщо інше, вимагає нашої шанобливої уваги. Ми не повинні задовольнятися поверховим знанням. Нам слід прагнути осягнути якнайглибше значення слів істини і пити повною чашею від Духа Святого слова. Адже всі слова, які записані тут, вони були керовані Духом Святим. Більше того, це слово дає мудрість. Послухайте чудову обітницю, записану в 111-му псалмі, в 10-му вірші. «Початок мудрості – страх Господній. Добрий розум у всіх, хто діє згідно з ним. Його хвала перебуває навіки». Велика справа мати Божу мудрість. А початок мудрості, як ми читали, це страх Господній. Ця освіта душі важливіша за освіту, отриману із інших книжок. Здобувати пізнання про світ, у якому ми живемо, важливо і потрібно. Однак, якщо ми не будемо надавати значення вічності, то припустимося фатальної помилки. Вона буде подібна до знання, котре дає куштування плоду від забороненого дерева. Яка ціна знання вчених мужів, якщо вони не пізнали Божого Слова?
Без біблійної освіти як нам досягти майбутнього світу, де увійдемо до Божої присутності і побачимо Його віч-навіч? Жодна мудрість цього світу, жодне книжне знання не дасть нам вірної істинної основи, на якій зможемо будувати для вічності. Ніщо, дорогі мої, крім хліба, що сходить з небес, не задовольнить духовного голоду, як говорив сам Христос. Бо хлібом Божим є той, хто сходить з неба і дає світові життя. Слова, які я вам сказав, є дух і життя. Живлячись словами Христа, ми їмо хліб життя, який дає нам духовну життєздатність. Слово єдиного, істинного Бога непогрішиме. А безмежна мудрість, святість, сила і любов спільно вказують нам на мірило, яким Бог вимірює характер. Боже Слово настільки ясно визначає закони Його царства, що нікому немає потреби ходити в темряві. Його закон відтворений у Його характері. Це еталон, якого повинні досягнути всі, хто бажає увійти до Божого царства. Нікому не слід перебувати у невизначеності. Божий закон не скасований. Він існуватиме протягом усієї вічності. Смертю Христа закон був піднесений, а гріх був показаний у Його справжньому світлі. Яке чудове спасіння явлене нам у заповіті, яким скріплена обітниця Бога бути нашим Отцем, Його єдинородного Сина нашим Викупителем, а Святого Духа нашим утішителем, порадником та освячувальною силою. Будь-яка інша основа небезпечна для нас, особливо, якщо ми думаємо про вічне життя, якщо ми думаємо перебувати в присутності святих ангелів. Я хочу помолитися, дорогі мої, щоб сьогодні цей Дух-Утішитель торкнув наші серця, і ми збагнули важливість Божого Слова у нашому житті. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини, щоби подякувати Тобі за безмежну любов, яку Ти проявив до нас. Щоби подякувати Тобі за те, що Ти є наш Творець, а разом із тим Ти прийшов на нашу землю і віддав своє життя для того, щоб повернути нас у втрачений рай. Ми дякуємо Тобі за це, Господи. Ми дякуємо Тобі, що незалежно від того, в якому ми знаходимося стані, ми можемо придбати вічне життя, повірити в Твої обітниці, повірити Тобі, Господи, бути Твоїми послідовниками. І якщо розстанемося із життям тут, на цій землі, ми маємо надію на Воскресіння, приклад якого Ти вже показав, будучи на нашій землі. Боже дорогий, святий, праведний і добрий, Отче наш, ми просимо Твого благословення, просимо мудрості від Тебе, просимо, дай і нам утішителя, обіцяного Тобою, щоби, слухаючи Його голос, ми йшли правдивою дорогою. Віряючи своє життя в Твої руки, ми хочемо керуватися тільки Духом Святим. Поблагослови наші сім'ї, родини, поблагослови наш край. Господи, ми продовжуємо просити в Тебе миру для кожного серця і миру в нашу країну. А за все, що Ти зробив заради нашого спасіння, особливо за Слово Твоє святе, ми дякуємо Тобі, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я знаю, дорогі мої, що бувають випадки, коли ми стоїмо ніби на роздоріжжі і не знаємо, куди рухатися. А особливо сьогодні у питаннях віри, у питаннях зв'язку із Богом, коли на цих роздоріжжях чути багато голосів «Ідіть за нами». Я хочу запропонувати вам, щоби сьогодні ви не розбігалися у всі сторони, не знаючи, куди йдете, щоб ви почули один голос, який лине із цієї святої книги. Книги, яка пройшла випробування віками і дійшла до нас, щоб
передати суть і значення кожного слова, яке Господь хотів сказати своїм людям. Можливо, друзі, дорогі, сьогодні, читаючи Святе Письмо, ми чогось не зрозуміємо. Але те, що ми маємо мати святий характер, і те, щоб ми знали відрізняти праву руку від лівої, тобто добро від зла, Господь залишив свій закон. І це є ті межі, та огорожа, яка буде оберігати нас. І як гарно висловився псалмист, що закон його Бога в його серці. І коли цей закон знаходиться в серці, тоді ноги не спотикаються на цій дорозі. Тоді людина йде цією дорогою до вічного життя. Нехай Господь благословить нас у цьому. До побачення.